Де Ервін? Біля російського посольства у Києві провели традиційну акцію нагадування про зниклих безвісти в Криму. Зокрема, члена Всесвітнього конгресу кримських татар Ервіна Ібрагімова. Його викрали біля його будинку в Бахчисараї 24 травня 2016-го. Кілька десятків людей, зокрема активісти організації «Кримсос», тримали в руках таблички з іменами зниклих безвісти кримців та вимагали від Росії їх знайти. З початку анексії Криму таких вже 44 людини, 15 з них досі не знайдені, а 6 знайдені мертвими. Фотографії досі не знайдених кримців вивісили на паркані амбасади, щоб нагадувати росіянам про їхні злочини. Акція проходить вже в 28-ме, проте активісти не сподіваються на справедливе розслідування з боку Росії. Российские власти в оккупированном Крыму не заинтересованы в том, чтобы расследование дела Эрвина Ибрагимова и других дел происходило эффективно. Потому что у меня нет никаких сомнений, что за похищением Эрвина Ибрагимова стояли российские спецслужбы. И как вы себе представляете, что российское следствие будет, значит, расследовать действия российских спецслужб? В любом случае, я боюсь, что мы столкнемся с саботажем со стороны следствия вот этой следственной работы.